Задумайся. Я в школе учился на отлично, если что. Я не шучу. Всім привіт, друзі! З вами Мішка Про. Це відео про те, як не прокакати свій золотий і свої золоті часи у місті під назвою школа. У цьому відео я розповім, чому після школи всі сумують за нею та хочуть повернутися, чому цей час самий найкращий у всьому житті, та чому саме я вчуся на відмінника. Моя історія. З першого класу я вчився на відмінника, мені все дуже подобалося. Так. Зараз ці шкільні роки в мене асоціюються не з навчанням, а з тим, як я задурманив собі голову та закохався у дівчину, та з тим, що я взламував ігри. З самого початку в школі я звик до того, що я один з найкращих учнів, я розумний та в мене є бажання бути на публіці. Не причаїтися десь у кутку, а бути на публічному місці. До речі, другий страх після смерті – це страх опинитися на публічному місці. Майже всі люди цього бояться. Чому я намагався вчитися у школі та досягати відмінних оцінок? По-перше, з перших класів свою філософію школи мені розповідала моя мама та тато. Вони хотіли, щоб я став самим найкращим та найрозумнішим. Мабуть, тому що в них це не дуже вийшло, та вони через мене втілювали свої нездійснені плани та мрії. Ця стратегія мені прижилася, і я вчився майже відмінно. На деяких предметах справді було цікаво, але на нудних предметах іноді приходилося себе змушувати, щоб прочитати чи щось запам'ятати. У 4 класі я по своєму бажанню благав маму та тата, щоб вони мене здали вчитися у комп'ютерну академію шах. Я дуже любив тему комп'ютерів, телефонів, хакінгу та все, що з цим пов'язано. І чомусь навіть з того часу, з 10 років, в мене завжди була якась ідея знімати відео з собою. Це не просто зараз я вирішив цим займатися і все. Ні, це йшло з самого дитинства. Мрія стати таким, як Іван Гай чи Ярик Лапа. Всем привет, дорогие друзья! С вами Мишка Про, мне 11 лет, и мы продолжаем обзор на игру Mortal Kombat. Ну что ж, начнем. В главном меню нас ждет первая кнопочка «Бои». В боях есть сетка, парная сетка, испытай удачу, испытай силу, испытай внимание и испытай удар. Зв'язки з вчителями. Я гадаю, 50% всіх моїх відмінних оцінок за всю школу було поставлено тому, що я був улюбленцем у вчительок. Так, бути улюбленцем у вчительок – це дуже круто і легко зробити. Просто треба вчительку сприймати не як вчительку, а як друга. Ти просто з зацікавленістю поглинаєш урок, і якщо ти можеш підтримати бесіду з вчителькою, то вона буде тільки за. Вчительки дуже люблять спілкуватися на теми своїх уроків зі своїми учнями. Також порада учням перед тим, як йти на урок, чи на якусь зустріч, чи просто у сім'ї. Цей метод я прочитав в книжці «Трансерфінг реальності». Він називається «Фрейлінг». Перед тим, як йти на урок до вчительки, уяви її щасливою, коли вона займається улюбленою справою і насправді радіє чи просто відпочиває. Коли я застосовую цей прийом, на моєму обличчі також з'являється посмішка. Ти тільки уяви, завдяки твоїм думкам вчителька стане більш доброю, та ти зможеш з більшою зацікавленістю слухати та вчитися. Головне – це робити перед кожним уроком та постійно. Також цей прийом можна застосовувати не тільки в школі, а й на інших людях і в інших ситуаціях. Не вірите? Перевіряй. В 6 класі я перший раз не став відмінником та отримав свою першу 9 по якомусь предмету. Я був розчарований, та якось вчитися у 7 класі я не дуже хотів. Замість цього я бігав по школі, знайомився з дівчатами та дуже класно проводив час. 7 клас – мій найулюбленіший клас за всю школу. В мене навіть дівчина тоді з'явилася. А вже ж 7 клас я теж закінчив з 9. Наступні 2 класи стали для мене не такими радісними, як 7 клас. На початку 8 класу я зі своїм другом повертаємося у наші старі ігри, такі як Clash of Clans, Clash Royale та Brawl Stars. Тоді Brawl Stars тільки розкручувався та не був таким популярним. Коротше, весь 8 та 9 клас я просто програв у всіх сенсах цього слова. Ми були повними задротами в Brawl Stars. У мене були всі бравлери та 30 тисяч кубків. Але коли наступила друга половина 9 класу, це вже 2021 рік, щось мені клацнуло, змінилося. Стоп! Куди ти йдеш? Ти забув нашу мрію?
Чи ти плануєш все життя завтратити та працювати? Відклади цю фігню, займись собою. Все в твоїх ладонях. Ми з тобою. Слідкуй за своїм серцем. Я якось дізнався про дофамін та як ми його отримуємо. Я став розбиратися в тій темі, і тоді я запустив свій перший експеримент 30 днів без ігор. В ітозі я його продавив до 60 днів, і в цей період почався просто огромний бум мого розвитку. Я дуже сильно підтягнув школу та своє навчання. Був реальний кайф від школи, від шкільного процесу. Я почав знімати відео на свій попередній канал про те, як я роблю з 3D ручки, аватарки, браузерів. Також в цей період я навчився збирати кубик Рубіка, створив TikTok і набрав 5000 підписників, і почав займатися турніками та зробив свій перший підйом з переворотом. Коротше, одні плюси. Потім я загубив свій старий телефон Xiaomi та почав створювати збірку свого нового комп'ютера. Зв'язки з однокласниками. До однокласників треба ставитися також доброзичливо, навіть до тих, хто дивиться на тебе косо. Знаєте, як я люблю казати? Якщо тебе хтось образив, ти повинен чувствувати не задетое самолюбие, а жалость к этому человеку. Используйте эту цитату в повседневной жизни. І ще я вспам'ятав цитату з трансерфінгу. Якщо ти чогось хочеш, відмовся від наміру отримати це. Заміни наміром дати і отримаєш те, від чого відмовився. Наприклад, якщо ти відмовляєшся від наміру підвищити свою самооцінку і даєш самооцінку іншим людям, підтримуєш їх, любиш і так далі, то через деякий час ти отримаєш цю самооцінку від них обратно, ти отримаєш те, від чого відмовився. Перший день 10 класу я зі своїм другом знову вирішили скачати Brawl Stars. Я зіграв пару боїв і зрозумів, що більше мені це не приносить такого задоволення, як раніше. Тоді ж я надихався відео Ердені, Альберта, Гачимучі, Сірого, Свіжого, Комарова, і я зрозумів, що я теж хочу робити відео. Це моя стихія, яка йде з самого дитинства. І вже 21 жовтня я створив цей канал та загрузив сюди своє перше відео. 3 листопада я нарешті зібрав свій комп'ютер, і тепер з терабайтами пам'яті я міг вільно дихати. Відмазки закінчилася, та я почав знімати. Весь цей час школа для мене відігравала дуже важливе значення у моєму розвитку. Вона мене підштовхувала до дій, вона мене мотивувала. Зараз я вспам'ятовую свої попередні роки у школі, і мені стає дуже приємно на душі, що я зміг бути відмінником, вчитися та ще й кайфувати від цього. Завдяки школі я зрозумів свою мрію та ціль – бути на публічному місці, бути популярним. Як поєднувати школу, друзів та всі інші справи? Особисто я робив це дуже легко. Я просто виконував домашнє завдання в школі, коли його тільки задали. На хвилі уроку та знань це легше робити, аніж вдома, коли треба займатися іншими справами. Вдома я максимум підучував вірші, писав реферати та проекти, а й в інший час займався криптою та ютуб-каналом. У вільний час я гуляв з друзями та яскраво теж проводив час. Навіщо мені вчити математику? Хіба вона мені знадобиться у житті? Ні, математика після 9 класу мало чим знадобиться, але прикол не в тому, щоб вчити математику і думати про своє майбутнє, що вона там буде відігравати якусь роль. Ні. Треба насолоджуватися цим моментом, цим процесом навчання. Жити не майбутнім чи минулим, а теперішнім та отримувати кайф від математики тут і зараз. Я так роблю. Коли ви йдете на урок з думкою, навіщо це мені потрібно, то складно буде любити цей предмет. Але спробуйте зіграти у свою рідну гру. Попробуйте розібратися в предметі, послухати вчительку, поринути у предмет. Хоч раз. У когось може возникнути питання, навіщо ти взагалі вчишся, ти не задовбався? Та ти просто вчишся для інших, для батьків, для вчительок, просто щоб їх не розчарувати. Я відповім: так, декого я насправді очаровую, але якщо вони розчаровуються, то це тільки їх проблеми. Я вчуся в першу чергу для себе. Мені цікаво знати предмет, а не моїм батькам. Вчитися мені кайфово, тому що я відчуваю відчуття потоку, коли вчуся та роблю домашнє завдання.
Я обожнюю відчуття, коли все зроблено і можна без проблем займатися іншими справами. Я люблю отримувати дофамін від школи, та я буду гордитися собою, коли я закінчу 11 клас на відмінника та не зраджу свою ціль та мрію. Моя порада всім учням: бери участь майже у всіх заходах школи. Десь можна бути ведучим – вперед. Організувати щось для класу – вперед. Переможи свій страх. Стань любимчиком всіх вчительок. Вони тобі будуть тільки раді. Вчися обізнано, осознано для себе, з зацікавленістю. Та не забувай кайфувати від школи та від життя. І так довгенько. Відповідаючи на питання з назви відео, можу сказати: вчися для себе. Можна не одразу ставати відмінником, просто держати оцінки хоча б на улюблених предметах. А як вияснити, який предмет улюблений, без поглинання в нього? Шкільні роки запам'ятовуються тому, що вони наповнені різноманітними емоціями, дитячими емоціями розваг та безтурботним часом, коли можна отримувати однакові емоції перед дівчиною та перед контрольною роботою. Дякую за перегляд, починай осмислювати життя та роби те, що вважаєш потрібним. Я лиш дав тобі їжу для роздумів. Став лайк і підписуйся на канал. Напиши у коменти, чи погоджуєшся ти з моєю думкою. Напиши свій спосіб проведення часу у школі. Ким круче бути – відмінником чи двічником? З вами був український хлопець, який кайфує від життя і школи, Мішко Про. До зустрічі в новому відео.